Признаюся, коли почалося російське вторгнення, я і, думаю, всі ми часто ставили собі це питання. Чи доречна культура під час війни? Чи на часі концерти, театральні події, виставки? І це було логічне питання, коли в нас летіли перші ракети і на нас йшли перші танки загарбників. Але коли ми побачили, як росіяни нищать наші музеї, починаючи з музею Сковороди та Приймаченко і закінчуючи розграбованими музеями Херсону, коли ми побачили, як вони бомблять Маріупольський театр, незважаючи на напис «Діти», коли ми дізнаємося про загиблих митців, як от про закатованого в Ізюмі дитячого письменника Володимира Вакулника, коли гинуть на фронті діячі культури, артисти балету, які стали нашими захисниками, як от артист Київського театру оперети Вадим Хлоп'янець та соліст Національної опери Олександр Шаповал. Коли ми все це бачимо, ми розуміємо, наша культура, наше надбання, творчість живих і вже померлих українців під такою ж загрозою, як і наші люди. There is this unprecedented task ahead of us and ahead of other cultural players in Ukraine to actually satisfy the demand and to tell genuine stories about our country through culture, to actually make sense of who we are. The international response to the war, cultural response to the war, has until now been somewhat short-term and focused on emergency solutions. But I think that Ukraine is not yet fully understood internationally, and we have a long way to go to actually make ourselves known and make ourselves understood to the rest of the world. We need to tell a lot, especially in the theater world. For me, like who we are, from where we are, what is our history, what is our identity. First, after 21st of February, we made a lot of projects in Germany and Lithuania, especially, and my colleagues from other theater companies in Poland, in Sweden. And I think we try to change the dialogue. We try to be more open to our colleagues and try to say new narratives about Ukraine and about our history. Мене звати Володимир Шейко, я генеральний директор Українського інституту. Війна Росії проти України – це не лише війна за територію, це війна проти української культури, історії та ідентичності. І тому ми абсолютно переконані, що і культура, і культурна дипломатія є важливими чинниками національної безпеки. Чому зараз росіяни, які прийшли з агресією на нашу землю, в першу чергу нищать культурну спадщину України? Тому що це те, що робить Україну Україною, це те, що відрізняє нас від Росії. І не секрет, що у всіх своїх заявах, програмних документах керівництво Росії заявляло про неіснування України або неіснування України як окремої нації, як окремої культури. І, звичайно, знищення матеріальних і нематеріальних проявів цієї культури є одним з способів стерти Україну з мапи культурної Європи. Таким чином буде легше набагато її підкорити, і ми не можемо цього дозволити. Але ж їм цього не вдасться зробити. Абсолютно. Дякую вам дуже. Дякую вам.